Дорогі українці, є речі, які не варто порушувати при отриманні тимчасового захисту, бо це може мати для вас серйозні наслідки. Перша річ – це обман при отриманні соціальних виплат. Ви, мабуть, знаєте, що соціальні виплати можна отримувати лише в одній з країн Євросоюзу. Це і матеріальна допомога, і забезпечення житлом, медичне обслуговування, допомога на дітей та багато інших. Однак деякі українці вдаються до шахрайства, щоб отримати виплати ще і в іншій країні Євросоюзу. Зараз у Німеччині проводяться спеціальні перевірки, які розслідують такі випадки. Уже зафіксовано близько 150 таких справ. 23 українцям, які отримали соцвиплати від двох держав, анулювали посвідку на проживання. Їм не тільки припинили виплачувати допомогу, а й зобов'язали повернути отримані кошти. Проти українців, які отримували подвійні виплати, відкривають провадження за порушення закону про іноземців та соціальне шахрайство. Про такі випадки повідомляють відомства у справах міграції та біженців, і ви можете назавжди втратити право в'їжджати на територію Європейського Союзу. У Євросоюзі є централізована база даних, в якій можна перевірити, чи особа зареєстрована в інших країнах Євросоюзу. Українців, навіть якщо вони мають статус тимчасового захисту, можуть депортувати. Такі перевірки щодо законності отримання виплат українцями вже почалися і в інших країнах Євросоюзу. Аби не потрапити в таку ситуацію, раджу дотримуватися імміграційного законодавства та законодавства країни, де ви перебуваєте. Варто наголосити на тому, що такі випадки шахрайства є поодинокими і не носять масового характеру. Українці, як правило, є законослухняними громадянами. І ще одна порада працездатним українцям. Отримавши тимчасовий захист, ви отримали законне право на працевлаштування. Не варто влаштовуватися на роботу нелегально. Роботодавці використовують неофіційне працевлаштування для того, щоб обійти законодавчі норми щодо мінімальної заробітної плати. Це означає, що вам платитимуть набагато менше. Крім того, умови неофіційної роботи часто набагато гірші, ніж при легальному працевлаштуванні. Роботодавці не дотримуються законодавчих норм, таких як перерва на відпочинок, поднаднормована робота та інші. Якщо ви працюєте нелегально, це означає, що ви і ваш роботодавець не сплачуєте жодних внесків на соціальне страхування. Однак ці внески захищають вас, якщо ви захворієте, якщо з вами трапиться нещасний випадок на робочому місці. Легальне працевлаштування дає право на обов'язкове страхування від нещасних випадків. Воно покриває всі витрати на лікування, реабілітаційні заходи або виплати у зв'язку з травмою. І є добра новина. Єврокомісія планує продовжити дію тимчасового захисту для українців до березня 2025 року. Відповідна пропозиція з'явилася на офіційному сайті Єврокомісії. Далі це рішення має розглянути Рада ЄС. Це також означає, що всі пільги українцям щодо соціального захисту збережуться. Хоча окремі країни, такі як Польща, Угорщина, Словаччина, можуть позбавити українців окремих пільг і виплат. Я вважаю, що нерозумна політика української влади щодо зернового конфлікту з європейськими державами може позначитися на долі мільйонів українців за кордоном. Ці проблеми треба було вирішувати тихо, без публічного розголосу, шляхом переговорів. А тепер це змінює ставлення місцевого населення до українських біженців, вносить непотрібну напругу між народами. Нам це абсолютно не потрібно під час війни. Не варто ставити на ваги прибутки багатих зернотрейдерів, продавців зерна,
які за безцінь скупили зерно в українських фермерів і долю мільйонів українських біженців за кордоном. Не дай Бог опинитися в чужій країні та ще й втратити підтримку. Вашу думку буду радий бачити у коментарях. Будь-який ваш допис чи особиста думка допомагають поширювати відео серед українців, привертають увагу до українського інтернету і збільшують його вагу. Популярні українські відео перекладають на інші мови і дивляться в різних країнах світу. Так ми підтримуємо нашу рідну Україну. Будьте активними, будь ласка. Я систематизував відео за темами, а їх у мене вже понад 150. У мене є плейлист чи каталог під назвою «Тимчасовий захист українців у Європі». В нього ввійшли 14 відео, це буде 15. Я не закликаю вас переглядати усі, але подивіться на заголовки і, може, необхідна вам інформація про тимчасовий захист та фінансові виплати у тій чи іншій країні є саме у мене. Бо до добору цифрових даних і фактів я підходжу професійно, як політолог, аналітик і журналіст. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Марко Світлий. До нових зустрічей!